Amazon, hogar de ofertas irresistibles. Encuentra miles de grandes ofertas diarias en Amazon. Panasonic, ideas for life. Билайн, живи на ярком. Билайн, просто удобно. Билайн, просто удобно. Піднесіть руки до екрану та нагрійте руки на новорічному розпродажі в Ельдорадо. Ельдорадо – територія низьких цін. Ельдорадо – дві штуки в одні руки. Ельдорадо – країна низьких цін. Здивуйте своїх коханих подарунками від Ельдорадо. Здивуй своїх близьких подарунками від Ельдорадо. Ельдорадо – територія низьких цін. Ельдорадо – знижки, що треба. Час купувати в Ельдорадо. Ельдорадо – вчіться, як треба. Ваше Ельдорадо. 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 Замовляй на сайті або в магазині. Ельдорадо. Найнижча ціна зараз. Сервіс назавжди. Добре, що купили в Ельдорадо. Святковий розпродаж в Ельдорадо. Ми зможемо більше. Мегафон. Мегафон. Будущее зависит от тебя. Мегафон. Будущее зависит от тебя. Мегафон. Официальный спонсор сборной России по футболу. Номеру 0500. Мегафон. Зависит от тебя. Мегафон. Твоя связь со спортом. СМС в линейке тарифов. Мегафон. Все включено. На рекордных скоростях. Мегафона. По-настоящему рядом. Мегафон.